Майже 12 тисяч нових хворих за останню добу. Кабінет міністрів оприлюднив постанову про карантин вихідного дня. Через пандемію Україну чекає найгірша за десятиліття рецесія економіки. Бойовики Кремля на Донбасі знову використовують міномети. Водночас ОБСЄ вкотре фіксує на окупованих територіях зброю, завезену з Росії. Попри протести у Вірменії, прем'єр Пашинян у відставку не збирається, а в Білорусі жалоба за вбитим тітушковим молодим активістом. Останні міжнародні факти. І для довкілля добре, і для гаманця українці відчули користь природної енергії. Нині майже 30 тисяч домогосподарств оснащені сонячними батареями. Мої вітання. Сьогодні п'ятниця. Головні ранкові факти країни. І черговий рекорд за кількістю нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні. 11 787 за добу. Померли 172 пацієнти, понад 6 тисяч одужали. Найбільше нових хворих у Києві – понад 1000, а в Дніпропетровській, Запорізькій та Сумській областях – по 700 виявлених заражень. Уряд тим часом опублікував постанову, яка скасовує адаптивний карантин з поділом на зони та вводить карантин вихідного дня по всій країні. З півночі суботи до півночі понеділка з 14 листопада не будуть працювати ресторани, крім як на виніс, ТРЦ, розважальні заклади, клуби та спортзали. Дозволена робота магазинів, аптек, заправок, банків і транспорту в межах сидячих місць. Оскаржити постанову в суді планує мерія Львова, Одеса, Рівне, Луцьк, Слов'янськ, Черкаси та Мукачеве. Також відмовляються виконувати це рішення. Про ситуацію в регіонах далі. Громада Львова оскаржуватиме рішення уряду про карантин вихідного дня у суді. Львівська міська комісія з надзвичайних ситуацій не буде ухвалювати жодних рішень, які шкодитимуть місту, запевнив міський голова. На вихідних у Львові працюватиме Центр підтримки підприємництва за телефоном гарячої лінії. Юристи міської ради будуть консультувати підприємців. Якщо є маленький магазинчик і там працює чоловік-дружина, і ми говоримо, давайте ми його закриємо, а за які кошти вони будуть сплачувати там, за квартиру, за, не знаю, за газ, за воду. Так само до суду збираються влада і підприємці Ужгорода. Вони вже заявили, що працюватимуть у вихідні у звичному режимі з дотриманням усіх карантинних норм. Мер Ужгорода Богдан Андріїв вважає, що запровадження обмеження бажаного ефекту не дадуть, але ж вдарять по невеликому місцевому бізнесу, який вже і так ледь виживає. Держава потрібно розробити механізм фінансової компенсації підприємцям за вимушені простої за ці карантинні дні, коли вони не працювали. Оце дійсно буде видно турботу держави. А ось очільники Рівненщини йти всупереч рішенню уряду не хочуть. Завчора у регіоні додалося понад 5000 нових інфікованих. 8 людей померло. У лікарнях 800 пацієнтів, майже 300 тяжкі. Тож рішення Кабміну місцева влада підтримує. Дане рішення приймається виключно з позиції обмеження соціальних контактів, які дійсно в суботу-неділю значно зростають. Це є найбільш ризиковані заклади на сьогоднішній день. Тим часом незгодних міст стає більше. Рівне, Луцьк, Одеса, Черкаси, Слов'янськ та Мукачеве також заявили, що не збираються йти на жорсткий карантин вихідного дня. Мирослава Прокопюк, Катерина Курбанова, Світлана Ковбиця, Факти ICTV. Через коронакризу Україну чекає найгірша за десятиліття рецесія, тобто спад економічної активності. Такий прогноз міститься у звіті ООН. З початку пандемії 80% домогосподарств втратили доходи, а майже в половини сімей хтось один втратив роботу. Тож із бідністю можуть зіткнутися понад 9 мільйонів українців. Стосовно непідконтрольних районів Донбасу даних немає, але в ООН вважають, що там наслідки будуть ще гірше. Вже за тиждень будуть результати роботи комісії з питань правової реформи, пообіцяв президент Володимир Зеленський, коментуючи ситуацію щодо рішень Конституційного суду. Про це він розповів у відеоблозі з Феофанії, де зараз лікується від коронавірусу. За словами Зеленського, судді своїми рішеннями могли скасувати важливі реформи, таким чином поставивши під загрозу фінансову допомогу Україні. Проте очільник держави переконаний, що в них нічого не вийде. Президент запевнив, влада співпрацює з міжнародними партнерами, щоб відновити довіру до судової системи і перезапустити КСУ. Ситуацію навколо суду він порівняв із фільмом «11 друзів Оушена». Актори найгірших голівудських зірок, я вважаю, ну принаймні, судячи з майна пана Тупицького та його родини, він не поступається талантом Джорджу Клуні або Бреду Пітту. У світі новий рекорд захворюваності на коронавірус – 643 тисячі за добу. Загалом за час пандемії заразилося вже понад 53 мільйони. Найбільше нових випадків у США – понад 161 тисяча. В країні запроваджують локальні обмеження. Місцева влада сама вирішує, які саме. Активно шириться недуга Європою. У Британії теж новий рекорд. Майже 22,5 тисячі інфікувань. Країни посилюють карантин. Зокрема, обмежують роботу громадських закладів та призупиняють проведення масових заходів. Британські та французькі посадовці кажуть, це триватиме щонайменше до грудня. Втім, на Різдво обіцяють певні послаблення. Послабити локдаун просто зараз було безвідповідальним. Та ми сподіваємося, що деякі заходи вдасться пом'якшити перед Різдвом, щоб люди могли зустріти свято з родинами. Поширення вірусу значною мірою залежить від відповідальності самих людей. Ну не буде ж поліція бігати за кожним. А з розумінням цього в українців якраз проблеми. Люди не хочуть носити маски в громадських місцях або натягають їх лише на рота. Не виключено, що громадян дисциплінує недавно ухвалений закон про штрафи, а поки маємо те, що маємо. Приміром, у метрополітені чимало пасажирів проходять турнікет у масці, а потім її знімають. Подібна ситуація в наземному транспорті. Люда Корнієвич не без конфліктів зафільмувала, що коїться в маршрутках, електричках і потягах. Зняти, як люди носять маски, виявилося нелегко. Нас або блокували в маршрутках, а що ж ви за мною двері зачиняєте? Або водії, які пропускали пасажирів без масок, тікали. А найнахабніші намагалися навіть відібрати у нас камеру. Та все ж ми з'ясували, попри посилення карантину та зростання кількості хворих, чимало українців нехтують масками в транспорті. Ми перевірили приміські електрички, маршрутки та потяги. Найменше дотримуються правил в електричках. Допоки не побачили камеру, ці люди сиділи без масок. Ті, хто правил дотримується, кажуть, хвилюються за своє здоров'я, але інших переконати не можуть. Боїмось, це правда, того і носимо самі. Якщо людина не думає про себе, то нічим йому не зарадиш. Водії маршруток переконують, що без масок не пускають. Деякі пасажири це підтверджують. Всю дорогу в масках. Чесно? Чесно. А якщо знімуть хтось маску? Ну як знімуть? Ви ж бачите, яка зараз ситуація. Та якщо заглянути за двері, одразу знаходяться порушники. Просто на хвилиночку рідні люди сидимо. Всередині без маски? В масці. Ну ви ж без маски вийшли. Ну, я без маски, так. Так а що, не заставляють? Ні, на що вона? Краща ситуація на центральному залізничному вокзалі. Там більшість дотримується маскового режиму навіть на вулиці. У потягах здебільшого теж, хоча, зізнаються, час від часу її таки знімають. Жарко в масці дихати, тому іноді якраз приходиться приспускати. Але, в принципі, я бачив, що більшість сиділи в масках. Та що далі від столиці, то менше свідомих пасажирів. Половина пасажирів в масках. Но ніхто не заставляє сидіти в вагоні в масці. В Укрзалізниці кажуть, що за дотриманням режиму пильно стежать. Наші провідники вони відповідають за безпеку руху, за дотримання всіх правил, тому вони мають всі можливості щільно до того, щоб зупинити состав і залучити поліцію. Зазвичай до цього не доходить, тому це через зауваження та переконання, як правило, вирішується. Ситуацію може змінити новий закон. Скоро за відсутність або неправильно надягнену маску будуть штрафувати на місці від 170 до 255 гривень. Раніше рішення мав ухвалити суд, та він ставав на бік порушників. І тільки 10% з того, що було складено протоколів, суд визнав. І люди розуміли, що вони нічого сплачувати не будуть, ніхто нічого не боявся. Закон передали на підпис президенту. Як тільки документ набере чинності, можна буде навіть викликати поліцію, якщо побачите порушника. Люда Корнієвич, Наталія Кулик, Олена Горячева, Факти ICTV. Сьогодні від початку доби ворог уже один раз порушив режим тиші. Стріляли з міномета поблизу Кам'янки. Втрат серед військових немає. За минулу добу бойовики 4 рази відкривали вогонь. Неподалік Авдіївки та Новолуганського гатили з гранатометів, а біля Водяного – зі стрілецької зброї. Українські військові вогонь у відповідь не відкривали. Водночас Україна вимагає, щоб Росія пояснила, як російська система радіоелектронної боротьби «Леєр-3» опинилася на Донбасі. Представники ОБСЄ повідомили, що зафіксували «Леєр-3» на аеродромі поблизу Луганська. Це сучасний російський комплекс для ослаблення GSM-зв'язку за допомогою перешкод. Місія постійно сповіщає про виявлене новітнє озброєння, яке Кремль передає бойовикам. Тож ОБСЄ вкотре закликає Росію припинити постачати зброю, боєприпаси і найманців на Донбас. Вірменський прем'єр Нікол Пашинян не збирається у відставку, попри щоденні протести з такою вимогою. Пояснює, передати обов'язки у такий скрутний для країни час було б дезертирством. Тим часом вірмени, не згодні з поступками Пашиняна щодо Нагірного Карабаху, продовжують виходити на акції. Напередодні в такій взяли участь близько 3 тисяч вірмен. Протест розігнала поліція. За даними ЗМІ, понад 60 людей затримали. Тим часом до Вірменії продовжують прибувати російські військові та важка техніка. Будуть миротворцями в Нагірному Карабаху, як прописано в угоді між Росією, Вірменією та Азербайджаном. Місцеві кажуть, мають змішані почуття. Ми раді, що прибули миротворці, та водночас засмучені, що віддаємо ці території. Де вірмени тепер житимуть? Ми за цю землю заплатили кров'ю, ми всі воювали за неї, а тепер це виявилося даремним, її віддали. Це було неправильне рішення. Тисячі білорусів вийшли ввечері на вулиці міст на жалобні церемонії за молодим активістом, якого побили люди в масках. Він помер напередодні в реанімації. Все почалося позавчора. Молодики у цивільному та масках приїхали на місце акції, яке тепер у народі називають площею перемін. Хотіли познімати червоно-білі стрічки. Мешканці довколишніх будинків вийшли боронити символи. Серед них був і 31-річний Роман Бондаренко. Після словесної перепалки невідомі штовхнули чоловіка. Він вдарився об гірку на дитячому майданчику. Непрохані гості затягли його до свого авто і поїхали, а через кілька годин привезли до шпиталю з набряком мозку, закритою черепно-мозковою травмою, забоями та синцями. Останні президентські вибори у Сполучених Штатах були найбезпечнішими за всю американську історію, заявили в Агентстві кібербезпеки та безпеки інфраструктури Сполучених Штатів. Тим часом чинний глава держави Дональд Трамп не може змиритися з перемогою суперника Джо Байдена. Щодня наполягає, що підрахунок неправильний. Напередодні заявив, наче в нього вкрали 3 мільйони голосів. І вважає, що винна в цьому система «Домініон», за допомогою якої вели підрахунки. Тим часом однопартійці Трампа закликають його почати процедуру передачі влади. Зокрема, надати Байдену доступ до звітів розвідки. Світ же продовжує вітати новообраного президента США. Напередодні це зробив папа римський Франциск. Використання зеленої енергії в Україні набирає обертів. Нині майже 30 тисяч домогосподарств оснащені сонячними батареями. Це корисно для довкілля та, звісно, для гаманця. Людина не залежить від компаній енергопостачальника. До того ж, у літні місяці, коли домашня станція виробляє навіть більше електроенергії, ніж родина споживає, надлишок можна продавати в мережу за зеленим тарифом. Як працюють домашні електростанції і як її встановити, розбиралася Тетяна Борисівна. Я це зробила ще в 2003 році, коли тоді говорили взагалі: Оксана, нащо це ти робиш, це не окупиться і так далі. Ну, але як бачимо, що тренд пішов, цілий світ над тим працює, все нові і нові програми створюють. Українці набагато частіше стали купувати сонячні панелі, відколи на них впала ціна. А це трапилося, коли технологія розвинулася в світі і здешевшало виробництво фотоелектричного обладнання. Вигідно не просто освітлювати власне помешкання, а й продавати сонячну електрику. У 2003 році львів'янка Оксана встановила на даху свого будинку сонячну електростанцію. Жінка запевняє, це доступно кожному. Особливого догляду панелі не потребують, адже останніми роками зими в Україні не суворі і прибирати сніг з батарей немає необхідності. Тож переваги беззаперечні. За рахунок сонячних колекторів в мене абсолютно незалежне освітлення на 12 вольт, не на 220, тобто не підключене до мережі. І коли цілий квартал навіть, чи цілий Львів буде в темряві, в мене завжди буде світло. Заощадити можна і завдяки вітрякам. Не обов'язково купувати великий. Ну і такий маленький вітрячок також, це $400, це також, мені здається, доступно всім, кожному. Також недавно встановили, коли нема сонця, то є вітер. Тобто такі гібридні системи насправді ефективніші, ніж просто сонце чи просто вітер. Аудисит Ігор прагнув бути незалежним від місцевої компанії-постачальника. Втомившись від постійних аварій на підстанції, він встановив на даху свого будинку систему сонячних панелей. Це, власне, і є інвертор. Як бачите, за габаритами система велика або потужна. Ми все-таки взяли таку потужну систему в надії, що в нас таки буде зелений тариф. Система обійшлася в $10 тисяч. Очікують, що сонячні панелі купляться через 6-7 років. В принципі, 5-6-7 годин зовсім економного, абсолютно автономного нічного режиму забезпечено. Ну а коли працюють панелі, то тут вже залежить від сонця. У майбутньому Ігор планує продавати залишки енергії. Нині чи не в кожному українському селі стоять сонячні панелі. Адже наші співвітчизники вже підрахували, якщо спочатку інвестувати в новітні технології, то за кілька років можна і гроші повернути, і безкоштовну електрику вдома мати. Тетяна Борисович, Назар Бурхан, Мирослава Прокопюк, Володимир Рулюк, Факти ICTV. Допомоги потребує Антон Михайлюк з Кіровоградської області. Хлопець бореться з онкологічним захворюванням – лімфомою Ходжкіна. Антону 23. Він уже кілька років проходить виснажливе лікування. Тепер йому необхідна трансплантація кісткового мозку. Такі операції в Україні не проводять. Хлопці готові прийняти на лікування в турецькій клініці. Та операція коштує майже 100 тисяч євро. Мама Антона просить про допомогу для порятунку сина. Він лікує застудні захворювання та, найголовніше, уповільнює онкологічні процеси. На Херсонщині збирають екзотичну спецію шафран. Ці прянощі називають червоним золотом, бо вони найдорожчі у світі. Ціна кілограма сягає 60 тисяч євро, а все тому, що збирається шафран в особливий спосіб і має безліч корисних властивостей. Науково доведено, що постійне вживання квітів призупиняє зростання пухлин, очищає кров і печінку та зміцнює імунітет. Батьківщиня крокусу Іран, але квітка добре приживається у наших широтах. На Херсонщині збирають найбільший врожай корисної спеції. Рано утром вони всі закриті. І от їх всі закриті, от так і зривають. У селі Любимівка збирають останній цього сезону врожай крокусів. З квітки добувають найдорожчу в світі спецію – шафран. 1 грам коштує до 60 євро. Для того, щоб зібрати 1 грам спеції, потрібно витратити близько 1 години роботи. Друга причина – це собівартість посадкового матеріалу. Тобто, щоб висадити 1 гектар крокуса сатівуса, нам необхідно від 35 до 50 тисяч доларів. В Україні розведення крокусів на спецію почалося саме з Любимівки. Голландці продали цибулини, але не розкрили технологію вирощування. Місцеві підприємці самі навчились доглядати рослину та виготовляти прянощі. Нині діляться технологією і цибулинами з усіма охочими. Ми на півдні України не вирощували на протязі 3 років, взагалі не використовуючи зрошення. Росте ця рослина з кінця вересня до початку травня. Тобто поливи необхідні мінімальні. Бур'яни саме в цей період, бур'яни майже не ростуть. Процес збирання квітів і виготовлення пряності ручний. У господарстві цим займаються усі родичі. Отакі 3 тичиночки, інколи навіть 4. Буває тичиночки. Повинні бути одне красненьке. На 1 кілограм квіточок потрібно десь 3 години для 1 людини. Вологі рильця висушують у пічці за температури 35 градусів. Сухі ламки ниточки не подрібнюють. Цим вони і відрізняються від підробки з меленої куркуми. З цієї кількості квіточок, яка знаходиться в корзині, буде ось така кількість готової спеції шафрану – 1 грам. Людство використовує шафран кілька тисячоліть. Його додають у мед, міцні напої, випічку та до м'ясних страв для посилення смаку. Вареники з судаком, кіста з шафраном та сливочно-шафрановий соус. Кухар Юлія Броварник готує із шафраном оригінальну херсонську страву. Сливки нагріваються, коли ми їх солимо, обов'язково підсолюємо. И добавляем вот этот вот сок шафрана. Он добавляет вкус, насыщенность, аромат блюда. Настій шафрану на воді, молоці чи меду лікувальний. Покращує обмін речовин, зміцнює імунітет і чистить внутрішні органи. Останніми роками шафран активно використовують у медицині, тож попит зріс і висока ціна навряд чи впаде. Олена Горячева, Даніл Сліж, Факти ICTV. Епідемія не завадить на Закарпатті, розвиваючи смачний туризм, а збірна України з футболу активно тренується, адже завтра відповідальний матч з Німеччиною. Про все детально після огляду українських видань. За кілька днів на ICTV прем'єра пригодницької комедії «Козаки. Абсолютно брехлива історія». Зйомки 12-річної стрічки завершилися перед карантином. Уперше за тривалий час потішить глядачів грою на екрані Остап Ступка. У вересні актор перехворів на коронавірус. Попри легку форму, відновлюється й досі. Від чого Ступка відмовився через пандемію, чому обожнює психологічні трилери та в якому кіножанрі мріє зіграти – докладніше читайте в газеті «Факти». Хто такий Джо Байден? Американський політик, має ірландське походження. Його дідусь був сенатором від штату Пенсильванія. В дитинстві та юності ускладнювало життя Джозефу заїкання. Коли треба було прочитати вірш або ж запросити дівчину на побачення, починалися проблеми. Джо втрачав дар мови. Як він познайомився зі своєю дружиною Джил та чому називає себе машиною ляпів, про цікаві факти із життя обраного 46-го президента США читайте в газеті КП в Україні. Ольга Кацьман, Факти ICTV. Якісне вино, крафтові сири та делікатесні равлики. Смачне Закарпаття має чим здивувати туриста. У світі вже давно став популярним фуд-туризм, коли мандрівники не лише відвідують цікаві і гарні місця і куштують місцеві делікатеси. Попри епідемію, на Закарпатті нині гастрономічний туризм активно розвивається. Тут є такі смаки, яких ви більше ніде не відчуєте. Це унікальна ферма карпатських буйволів у селі Олешник. Найбільша в Україні. Тут живуть 68 рогатих велетнів. Дівчинка любить позувати, кажу, вона в нас така доволі комунікабельна. Вони дуже люблять оцю ласку. Тварини на межі зникнення. Чистокровних карпатських буйволів залишилося менше сотні. У радянські часи їх замінили коровами, які значно менше їдять і дають більше молока. На цій фермі велетнів рятують, розводять уже 11 років, а з молока виготовляють смачні продукти, які не скуштуєте більше ніде. З буйволячого молока тут роблять 5 видів сиру, моцареллу за авторським рецептом, а ще масло, сметану та згущене молоко. Поживне і корисне. На смак нагадує карамельку. Молоко буйволів, хоч удвічі жирніше за коров'яче, значно цінніше. Має багато вітамінів і мікроелементів. Воно насичено величезною дозою природних антибіотиків, антитіл, вірніше, до різноманітних захворювань. Більше білка, більше кальцію, жирність такого молока – це аж 11%. Воно практично не містить холестеринного білка, казеїну. Із нього роблять молодий і витриманий сири, із сироватки виготовляють рікотту. Усе екологічно чисте. Використовуємо виключно власні закваски і ферменти для згортання молока. Не використовуються жодні консерванти, жодні барвники чи смакові добавки. Екскурсія фермою і дегустація сирів, молока та масла коштує 100 гривень. Туристам усе дуже подобається. Це такий ніжний і як смак хмаринки. Воно дуже м'яко п'ється. Такі смаковики треба до останньої краплі випивати. Сири безподобні. І масло дуже смачне, а згущене молоко – це взагалі просто це якась сказка. За 50 кілометрів звідси у селі Нижнє Селище можна поласувати французькими делікатесами на равликовій фермі. Тут вирощують тисячі молюсків. Це середземноморський равлик, самий такий, самий смачний, самий цікавий, але в той же час самий важкий до вирощування равлик. М'ясо равлика незвичне, ніжне і корисне, а ще чудове джерело енергії. Це 100% білок, мінімум жирів, холестерину м'ясі равлика взагалі немає. Вони дуже багаті на вітаміни групи А, Б1, Б3, Б6, Б12, кальцій, залізо, магній і фолієву кислоту. Із равликів тут подають безліч страв. Копчені, мариновані з гострим перцем, травами, овечою бринзою та під соусом із смородини. Є навіть равликова ікра, найдорожча у світі. Це ж навіть по вартості виходить дорожче, ніж чорна ікра. Дуже незвичний смак, зовсім не схожа на ікру, на таку, яку ми звикли їсти. Дегустація та екскурсія коштують 120 гривень. Із равликами готують навіть піцу і закарпатський бограч. Тут, як ніде, вміють поєднати давні кулінарні традиції та сучасну кухню. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV.